2009 року я працював над своїм дослідженням з історії мовознавства. Я почав робити в той момент, коли далеко не всі джерела, які мене цікавили, були представлені в електронному вигляді. Тому зі значною частиною цих джерел мені довелося працювати фізично. Тобто я йшов до Бернацького, вивів стародруки, працював з цими книжками, там були всякі шучки між сторінками, були всякі додаткові особливості фізичні, тобто я, так? В тому числі були. І тому я тільки розумію, бібліотекарі, які мають, певне, але кілька, що працюють там, то лише. Натомість, буквально впродовж 5-6 років, я продовжую працювати над цим проєктом, кількість джерел, доступних в Google Books, зросла дуже суттєво. І це мені дозволило зробити, фактично, оцю 15 моєї кандидатської дисертації, яка була в 16 році захищена з історії мовознавства. Фокусом мого дослідження було те, яким чином впродовж десь 300 років, починаючи з 16 століття, закінчуючи століттям 20-м, кінцем 19-го, сформувалися основні підходи до дослідження історії мови. Ну, річ в тім, що в 19 столітті мовознавство як дисципліна сформувалося перед усім як порівняння історичне мовознавство. Тобто дослідження всецентролінії в лінгвістиці розвинулося десь після цього повороту, пов'язаного з Фердинандом де Сосюром, початку 10 століття. І тому все 19 століття це здебільшого порівняння історичних мовознавств. Це така галузь, яка сформувалася на початку 19 століття в працях Франца Гоффа, який розвинув таке стихійне спостереження Вільяма Джонса, колоніального чиновника Британської імперії, який помітив, що санскрит, латина та грецька мова, вони схожі між собою. І впродовж 19 століття ця теорія все більше і більше розвивалася, аж поки не інституціоналізувалася остаточно в порівнянні історичному мовознавстві, як ми його знаємо сьогодні. Коли певна дисципліна інституціоналізується, вона, звісно, що чомусь заперечує щось. Так? От в 19 столітті філологи багато в чому відкинули ті дослідження, які були здійснені в 17-18 століттях, тому що тип наукової парадигми дуже сильно змінився. І тому всі ті джерела, які були створені з лінгвістики, вони просто нібито так забулися. Тому що вони вже були виконані в іншій парадигмі. І сьогодні, звісно, що не є науковими в сьогоднішньому розумінні. Спостереження над подібностями мов, які були здійснені в 16-му, 17-му, 18-му століття, мають більшу історичну певну цікавість для нас, але ніяк не наукову. Але що вони нам показують? Вони нам показують дуже захоплену по-своєму непередбачувану історію розвитку науки, гуманітарної науки і взагалі будь-яких дисциплін. І я це особливо підпільна історія мовознавства, тому що справді ці джерела з лінгвістики 17 і раніше століття не були доступні, тому що вони зберігалися в обмеженій кількості примітників в бібліотеках, в Монако і інших віддалених від нас місцях. І щоб одномоментно перед собою мати репрезентативну винятку з цих джерел, довелося їздити всією Європою впродовж 10 років. А зараз, просто зайшовши в Google Books, ми можемо впродовж 3 хвилин побачити цю історію накопичення знань про мову, історію накопичення попереднього матеріалу, в результаті якої і з'явилася сьогоднішня дисципліна мовознавства, так? Отож, я просто хотів би показати деякі книжки, які слугують такими маркерами розвитку лінгвістики. Перша книжка – це «Мітрідат», видана в 1555 році Конрадом Геснером. Конрад Геснер, він відомий як перший бібліограф, як перший систематизатор знань епохи Ренесансу. І він звертався до всіх галузей знань. Крім бібліографії, він відомий ще як один із перших попередників Карла Лінея, який систематизував всі знання про рослини і тварини. І в тому числі він не обійшов уваги мови. І тому він видав книжку
Гітрідарт. Це ім'я напівлегендарного царя, який знав ніби всі мови світу, але або ойкумен, тобто населеного світу, якого грем. І от, зокрема, у нього є про ілірійську мову. Під ілірійськими мовами він тоді в 16 столітті розумів слов'янський. І тут є в тому числі Русані аріас Рутені, тобто українська мова, про рутенська, як її називали, так? Що нам було цікаво, як дослідникам історії мовознавства, що він вже розумів створівнені слов'янські мови. Це 1550 рік. Наступна цікава книжка. Написана Михайлом Литовцем, Міхалонас Літуанус. Демонікус Тартарорум, Літуанорум, Етмон Госхорум, Фрагміна Дефута. Про звичаї татар, литовців і московитів 10 фрагментів. Книжка була написана в середині 16 століття, але була видана вперше друком 1615 року. Вона привернула увагу ще 19 століття українського історика Антоновича, тому що там йшлося, самі розумієте, про звичаї тих народів, які мешкали на території Великокнязівства Литовського і деяких сусідніх, як ви бачите, з нас. Що вона цікава? В одному із розділів йдеться про те, що литовська мова найдавніша із тих мов, які ми розмовляли в Литовському з литовським, а найголовніше, що вона більш шляхетніша, ніж мова слов'янська, московита. В чому річ? Річ у тім, що литовська мова справді є однією із доволі архаїчних індоєвропейських мов. Тому не дивно, що в 19 столітті, коли вже порівняльне історичне мовознавство інституціоналізувалося, Ангус Швейгер, один з китів порівняльного історичного мовознавства, поїхав до Литву вчити литовську мову, щоб мати доступ до живого релікту. І тому не дивно, що там, здається, в одному із розділів, близько 40 слів Михайло Литовець із своєї рідної мови порівняв із латинськими словами. І вони справді, навіть сучасні точки зору, є етимологічно сповідними. Звісно, він порівнював не з метою етимологічного дослідження, а з метою ствердження гідності свого народу. Але так, за умови він здійснив певні спостереження, які для нас цікаві з точки зору формування дисципліни. Ну, зокрема, Кречмер, дослідник історії грецької мови, посилається саме на, в тому числі, Хальцу книжку, як на одну із головних, як одну з головних предтеч подняння історичного мовознавства. Далі, в 17 столітті, в зв'язку з торгівлею, в зв'язку з початком такого росту імперії, так, в зв'язку з проповідництвом, зокрема, єзуїтів, європейці все більше і більше пізнавали за східних світових цікавих мов, які вони раніше не знали. І внаслідок цього з'являлися певні порівняння, перші спроби з'ясувати спорідненість мов. Несправедливо забути, декілька сотень років залишався такий дослідник із північної Європи Маркус Цурігус фан Боксхорн. Або Боксхорн, який от називали латинізовано. Він був дуже подобритий. І як додаток до граматики, граматика Рейки, королівська граматика, тому що вона була написана, щоб навчити латинської мови королеву шведів Христину. Як додаток до цього був наведений його маленький трактат, дисертацію, тобто як це не дисертація в нашому розумінні, а так як спостереження, так, есей про спорідненість литовської, латинської, давньогрецької і фламандської мови. Ну, це абсолютно правильно, але з іншого боку він ще був не достатньо його час розвинути, щоб зробити це на відповідному рівні. Тим не менш, деякі цікаві дослідження він продовжував здійснювати. Однак мені вдалося знайти лише пізніше переведення його трактату, написаного в 1630 роки, переведення 1720 року, як додаток до трактату англійського лінгвіста, мав сказати,
сказати, про залишки перської мови. Ну, дослідження перської мови сьогодні ми пов'язуємо з іменем французького дослідника кінця 18 століття. Однак певні слова, імена були відомі вже з перської мови через ваші праці Геродота, а по-друге, з уст мандрівників і купців. От Боксхор порівняв те, що ми зараз називаємо основною лексикою, персика, перської, тевтоніка, тобто, що це фламандська мова, грека і алхартіна. Це те, що зробив у 18 столітті Вільям Джонс, якого ми сьогодні офіційно вважаємо засновником порівняння історичного правознавства. Однак замість санскриту Боксхор взяв для порівняння перську мову. Санскрит і перська мова не належать до однієї підгрупи індоєвропейських груп. Тобто функціонально дослідження, тобто спостереження Вільяма Джонса було випереджене майже на 100, на 150 років, майже 200 років цим ерудитом Боксхору. І ми про нього зараз теж згадуємо, як про засновника порівняння історичного правознавства. Іншим способом накопичення знань про мови Європи і деяких сусідніх територій було укладання багатомовних словників. Такий попередник Google Translator. Амброджо Галентіно на початку 16 століття видав словник латинської мови. Латинсько-латинський. Як зараз є словники Лон і інші, де ми англійською мовою читаємо пояснення англійських числів. Тут пояснення латинських слів латинською мовою. Слід багато разів перевидавався. Він був розрахований на все європейську аудиторію. І тому кожне слово латинською мовою поступово почали перекладати іншими мовами Європи. І таким чином це багатомовний словник. Ось галліка, так? Італійська, німецька, іспанська, так? І ще іноді є польська мова. Також де є можливість, вони давали ще давньогрецьку і іврит. Ну, класичні мови тогочасного світу. Потім на основі цього словника в 17 столітті був покладений невеличкий рукописний словник українсько, турецько, новогрецько, латинський, але був взятий за основу цей рукописний словник. Таким чином мови були нібито представлені на одній сторінці, і люди змогли спостерігати за подібністю чи різноманітністю, чи відмінністю лексичного матеріалу. І таким чином поступово підготовувалася поява етимологічних словників, словників, які розглядають походження слова, порівнюючи це слово у споріднених мовах. Один із перших словників живої європейської мови, етимологічних словників, був словник Etymologicon Lingvae Anglicanae, який уклав Стефан Скіннер і він був виданий посмертно, після смерті Стефана Скіннера, в 1671 році. Наскільки я пам'ятаю, Скіннер був такий полімат, тобто знав багато дисциплін, хоча це ще було важливо, він був математиком, і він був сліпим. І після його смерті його папери були організовані і були видані у вигляді словника. Ну, з точки зору сучасної лінгвістики, тільки деякі паралелі можуть бути цікавими. Але, що важливо, він уже розумів споріднення всіх германських мов, він залучається, до початку словника, він залучає для порівняння споріднені германські мови. Там є фламандська, там є датська, там є шведська. Тобто все те, що сьогодні вважав би за необхідне в своєму словнику навести, от бачите, руніка, готіка, кімбріка, серданіка, антіква, нотата, беліка, це мається на увазі фламандська, тевтоніка, рецензіорі, це мається на увазі німецька тогочасно, і хіспаніка, латіна, грека, розумію. І навіть англосаксоніка, тобто давня англійська мова, якою написаний Пелвін. Це цікава пам'ятка того, як дуже поступово уявлення про спорідненість мов переходило від стихійних спостережень, яке ми бачили у Хетітатові,
середині 16 століття, переходило до більш організованої толкової парадигми. Але з приходом лише 19 століття його таких точних методів, його текстуальної критики, ці стихійні порівняння змогли перерости в дисципліну, наукову доказову дисципліну. Однак оці дослідження цифрової археології або цифрової палеографії, вони нам допомагають простежити те, що було раніше, приховану частину айсберга. Тому що люди завжди цікавилися, їм було завжди цікаво, звідки походить їхня мова. Форми цього це цікавості змінювалися. І те, що ми побачимо тут, це оці форми зацікавлення, форми нотування думки зацікавлені якимись факторами. От це те, про що ви розповісти.